Перша світова війна. Впертий ворог. Традиційно при розмовах про Першу світову війну спершу згадують Західний фронт. Це і диво на Марні, і Верденська м'ясорубка, перші танки і Прид. Проте без боїв у Східній Європі не могло бути перемог союзників у Франції та Бельгії. Про важливість Східного фронту говорили і керівники французької армії. Наприкінці серпня 1914 року під Парижем стояли німецькі частини і загрожували місту. Французький головнокомандувач Жофер навіть у ці дні намагався зберігати спокій перед підлеглими. Тільки одного разу він дозволив собі занепокоєність, коли на його стіл поклали повідомлення про розгром російської армії у Східній Прусії. Французький маршал Фош згадував у своїх мемуарах: «Якби не Росія, Франція була б стерта з лиця землі». Вже наприкінці серпня 1914 року союзники звернулися з пропозицією відправити до Франції 3-4 корпуси російських військ. Ці проекти ґрунтувалися на переконаності в невичерпності людських ресурсів Росії. Наступного разу питання про відправку військ було піднято восени 1915 року. І знаючи, що Росія не в змозі озброїти всіх мобілізованих, французький уряд вирішив пов'язати постачання зброї із присилкою з Росії людських поповнень на французький фронт. Насправді в Росії були обмежені саме людські ресурси. Французи цього не розуміли і весь час вимагали від Росії: давайте експедиційний корпус, давайте нам сюди, і беріть взагалі, введіть якусь активну діяльність. І вони не могли зрозуміти, що в Росії для цього не вистачає людей. В Росії не було елементарно людей, які могли командувати взводами. Хто вмів хоч писати, хоч трохи, будь-який приказчик вже мав шанс бути прапорщиком. Прапорщик – це тоді було офіцерське звання. За планом Троїстого Союзу, головні військові дії мали відбуватися на франко-німецькому кордоні. Там було зосереджено 79% німецьких збройних сил, проти Росії відповідно 21. Основними частинами Троїстого Союзу на сході Європи мали служити війська Австро-Угорської імперії. У Петербурзі у 1900 році було розроблено план дій на випадок війни. Він передбачав утворення двох груп у війні проти Німеччини і Австрії. Згідно із проектом, створювалися командування фронтами. Це мали бути проміжні структури по управлінню військами на території ведення бойових дій. Військові плани відводили головну роль швидкості мобілізації. Вважалося, що переможе та сторона, котра першою завершить військові збори і розпочне активні бойові дії. Якщо на Заході Німеччина закінчила мобілізацію до 5 серпня, то у Східній Прусії війська були готові не пізніше 10 числа. Дуже цікаве листування Миколи з Вільгельмом II, коли ці родичі між собою листувалися, і Микола II, якого квапили його генерали, які знали, що на мобілізацію Російської імперії потрібно 6 тижнів, чим скоріше вона почнеться, тим більше шансів виграти війну. Микола II віддавав наказ про мобілізацію, в цей час приносили телеграму з Берліна, де його німецький родич казав: «Дорогий Ніті, що ж ти робиш? Ми ж поруйнуємо традиційну любов і дружбу між нашими великими імперіями». Микола скасував наказ, і так кілька разів тривало, аж поки врешті генерали його переконали, і міністр оборони позвонив на телеграф і сказав начальникові генерального штабу: «Розсилайте наказ про мобілізацію і зламайте телефонну лінію, яка з'єднує вас з палацом». В російській армії збори тривали до початку вересня. Верховним головнокомандувачем було призначено великого князя Миколу Миколайовича. Швидкий наступ німців у Франції вимагав безпосереднього втручання у війну Російської імперії. 5 серпня, після того, як кайзерівські війська перетнули французький кордон, до Миколи II звернувся французький посол у Санкт-Петербурзі Моріс Палеолог. Він благав імператора розпочати наступ російських військ для допомоги союзнику на Заході. У щоденнику посол так зображає ставлення до німців у Росії напередодні війни. Першість, яку Німеччина посідає в економічному житті Росії, можна назвати монополією. Це спричиняє ненависть до німців серед місцевих купців і підприємців. Прості люди у жахливих умовах працюють на заводах, що належать німцям.
Палеолог пише, що в Росії ворожість до Німеччини висловлюється більше, ніж до якої-небудь іншої країни, можливо, окрім Японії. Британський посол у Петербурзі Б'юкенен згодом писав: якби Росія рахувалася тільки зі своїми інтересами і не вступила у війну у серпні, це був би для неї кращий варіант. Проте їй довелося зважати на союзників. Наступ німецької армії на Заході призвів до необхідності відволікти кайзерівські сили на Схід. Росія не могла лишатися глухою до благань Франції, чия столиця перебувала під загрозою захоплення. Ще перед проханням французького посла 4 серпня російська перша армія під командуванням генерала Павла фон Раненкамфа пішла у наступ у Східній Прусії. За нею послідувала друга армія Олександра Самсонова. Вони були об'єднані у Північно-Західний фронт. Чисельна перевага була на російському боці. В обох арміях налічувалося 250 тисяч чоловік. Їм протистояла 8-ма армія генерала Прітвіца у складі 175 тисяч вояків. Кількість гармат була приблизно однакою – близько 1000 одиниць у кожної сторони. У наступі на Східну Прусію у черговий раз проявилася одна зі споконвічних російських проблем – дороги. Слабка мережа залізничних колій не дозволяла швидко пересувати війська. Коли Раненкамф перейшов німецький кордон, деякі частини армії Самсонова знаходилися за десятки кілометрів від нього. Німці ж навпаки могли перекидати велике з'єднання у мінімальний час. Німецький головнокомандувач писав у листі Прітвіцу: «Коли росіяни прийдуть, ніякої оборони, тільки наступ, наступ, наступ. На німецькій землі не повинно бути жодного російського солдата». Наступ росіян спершу був успішним. 7 серпня у двох битвах при Гумбенині значні сили ворога були розбиті. Німці втратили 15 тисяч. У Берліні звістка про поразку частин Прітвіца викликала паніку. В газетах почала з'являтися інформація, що росіяни йдуть на столицю. Проте Раненкамф не зміг надалі розвинути успіх і не продовжив переможну ходу. Начальник німецького генерального штабу генерал Мольтке-молодший змістив Прітвіца із поста командувача армією. 9 серпня на це місце було призначено Пауля фон Гінденбурга, а начальником штабу Еріха фон Людендорфа. 13 серпня почався контрнаступ німецьких сил. Вони завдали поразок частинам російської другої армії Самсонова. За наказом штабу, перша армія мала надіслати частину корпусів і кавалерію для допомоги оточеним росіянам. Цього не сталося. Існує версія, що між Раненкамфом і Самсоновим була особиста неприязнь. Відомо одне, що 16 серпня друга армія була оточена і знищена майже у повному складі. У ніч на 17 серпня Самсонов застрелився. Гінденбург, як переможець росіян, став національним героєм Німеччини. Ця битва і вирішила перебіг усієї східно-прусської операції. Російська перша армія відійшла на лінію, яку займала перед початком бойових дій. В Росії було очевидним абсолютна неспроможність уряду вести цю війну. Всі розрахунки були на, за словами Драгомірова, святую сірую скотинку. На це гарматне м'ясо, яке можна було тратити неумовно без обмежень, бо народять баби що, як тоді говорили деякі, так мовити, теоретики, фактично були опорою тільки слов'яни. Але і тут була ситуація, на яку ніхто не відкрито не звертав уваги. Краще воюють частини, якщо вони складаються з земляків. В Росії не комплектувались дивізії на територіальній основі. На території України мобілізовували, везли служити під Москву. Тому що боялися цієї національної консолідації, яка легко мала змести все на світі. У цей час на Західному фронті німці перемогли у прикордонній битві і 25 серпня вирішили направити на Східний фронт два корпуси і кавалерійську дивізію. Вони вважали, що перемога на Заході у їхніх руках. Париж було врятовано. Автор перемоги на Марні маршал Жофер згадував у своїх мемуарах: «Користуюся будь-якою можливістю,
щоб висловити повагу мужності і честі російської армії, засвідчити їй свою глибоку вдячність. Кинувши у Східну Прусію усі свої наявні сили, ще й непідготовлені і роз'єднані, нехтуючи майже усіма правилами війни в ім'я головного принципу солідарності фронтів, великий князь Микола Миколайович, головнокомандувач російською армією, із самого початку піднявся до розуміння найвищої вимоги війни і заслужив право на вічну вдячність Франції. Я ніколи не забуду героїчних жертв, котрі понесла російська армія, аби змусити ворога будь-якою ціною розвернутися проти неї. Одночасно із наступом проти Німеччини російське командування приймає рішення про операцію проти іншого ворога – Австро-Угорщини. 5 російських армій було об'єднано у Південно-Західний фронт. Основний напрямок удару планувався на Львів. Превентивний наступ, котрий 5 серпня розпочав австрійський генерал Данкль, спочатку був вдалим для австрійських сил. Вони відтіснили ворога у районі Хелма і Любліна. У той же час на лівому фланзі генералам Брусилову і Руському вдалося відбити австрійську атаку. Вдалий для росіян перебіг подій на лівому фланзі призвів до взяття 21 серпня Львова. Війська увійшли у столицю Східної Галичини. Коли разом із російськими військами до міста увійшли калмицькі частини на верблюдах, з'явився анекдот. Жителі міста, не знаючи, що це таке, говорили: «Дивись, що ті москалі із кіньми зробили!» 22 серпня пав Галич. Головнокомандувач австрійськими силами фельдмаршал Гетцендорф перекинув 4-ту армію на львівський напрямок і створив чисельну перевагу. 3 армії проти 2. 23 числа вони перейшли в атаку на лінії Рава-Руська-Городок. У кровопролитних боях росіянам все ж вдалося зупинити противника. Генерал Олексій Брусилов писав додому: «Все поле битви на відстані майже 100 верст покрите трупами. Австрійці ледве підбирають поранених. Неймовірно страдаючим людям не можуть дати навіть воду і хліб. Це жахлива гірка сторона війни». Поки 8-ма армія відбивала атаку австрійців, армії, котрі охороняли Хелм і Люблін, отримали підмогу і перейшли у наступ. До 8 вересня російські війська зайняли східну частину Західної Галичини і майже всю Буковину із Чернівцями. Російські війська просунулися вглиб території неприятеля на 300 кілометрів і спинилися на лінії за 80 кілометрів від Кракова. В Галицькій операції австрійці втратили 400 тисяч чоловік, а росіяни – 230 тисяч. У дні, коли починалася Галицька операція, тисячі молодих українців Австро-Угорщини зголосилися вступити до армії. Вони хотіли воювати під українським прапором. На кінець серпня 1914 року 28 тисяч добровольців зголосилися стати до лав легіону українських свічових стрільців. З них австрійське командування відібрало 2,5 тисячі вояків. Бойове хрещення вони пройшли взимку 14-15 років, захищаючи Карпатські перевали. В Австро-Угорщині були чеські батальйони, були окремо югославські чи хорватські, точніше, і так далі. Вони пізніше всі пішли по національних своїх квартирах. В ході Першої світової війни українці воювали по різні боки барикад в складі російської армії і в складі австро-угорської армії. В Австро-Угорщині ситуація була ліберальніша, ніж в Росії. Українці мали більше можливостей для національного розвитку, і керівництво Австро-Угорщини пішло на створення окремої української частини, яка отримала назву «Українські січові стрільці». Воюючи в складі Австро-Угорської армії, українські січові стрільці, власне, розраховували на визволення українських братів по інший бік кордону. Після Першої світової війни січові стрільці стали основою для армії Української Народної Республіки. Очолював їх Євген Коновалець, який уже в 20-х роках, в кінці 20-х років, став лідером організації українських націоналістів. Для допомоги союзнику і щоб попередити російський вступ у Силезію, німці сформували 9-ту армію, котра нанесла удар по Варшаві.
Проте у Варшавсько-Івангородській операції у жовтні німців було спинено. Із Західного фронту було перекинуто частини, котрі сформували нову армію. Зима минула на фронті у постійних атаках німців, котрі не приносили їй значних перемог. На території українських земель, зайняті російськими військами, було створено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Вже на наступний день після заняття Львова розпочала свою діяльність канцелярія графа Георгія Бобринського. Його було призначено військовим генерал-губернатором Галичини. Він продовжував виконувати свої обов'язки до 14 липня 1915 року. Коли Микола ІІ відвідував Львів у 1915 році, він так писав у листі до імператриці. «Місто надзвичайно красиве. Дещо нагадує Варшаву. Безліч садів і монументів, повно військових і росіян». Такі рядки імператора пояснюються антиукраїнською політикою адміністрації генерал-губернатора. Закривалися україномовні книгарні, газети, друкарні, вводилося обмеження на вживання української мови. Справочинство переводилося на російську. За наказом генерал-губернатора відбувалися масові депортації української інтелігенції. Особливо постраждали представники греко-католицької церкви. Сотні священників було депортовано. 2 вересня заарештовано і вивезено у Суздальську в'язницю митрополита Андрея Шептицького. Історик, депутат Державної думи Російської імперії Павло Мілюков на засіданні Державної думи назвав політику росіян у Галичині європейським скандалом. Російська імперія виявилася не готовою до такої масштабної війни не лише в матеріальному плані. Разом із мобілізацією практично в один час було прийнято 1914 року положення про польове управління військ за воєнного часу, яке передавало величезні обсяги повноважень від цивільної влади, тобто від Ради міністрів і решти цивільних структур, владі військовій, дієвим військовим командирам. Через це численні ексцеси, які відбувалися під час війни з російського боку щодо місцевого населення, багато в чому були наслідком відсутності якихось політичних уявлень у військового командування, які виходили з певних утилітарних інтересів ведення військових дій. У 1915 році основний удар військове керівництво Троїстого Союзу вирішило перенести на Східний фронт. Причиною того, що Німеччина і союзники змінили напрямок основного удару, була значна мобільність на австро-німецько-російському фронті. А в той час, як на Західному, вояки сиділи у шанцях. На Східному у незначних боях гинули тисячі солдатів. В результаті у зимовій битві в Мазурії німцям вдалося витіснити російську армію зі Східної Прусії. Із січня йшла Карпатська операція на австро-російській частині фронту. Генералу Брусилову вдалося відбити атаку 2 австрійських і 1 німецької армії. 23 березня після 5-місячної облоги здалась ключова австрійська фортеця Перемишль. В російський полон потрапило понад 115 тисяч чоловік. Починаючи із 22 березня тривали бої за гору Маківку. Українські січові стрільці протягом майже 50 днів оборонялися проти російських військ. Героїчна оборона закінчилася після підходу австрійських сил і розгрому ворога. Поет Олесь Бабій присвятив перемозі вірша. «Верхів'я гір, верхів'я слави, шумить, шумить, шепоче ліс. По битві на полях Полтави тут вперше український кріс. Спиняв московських полчищ лави, і вперше по літах недолі слова упали тут стрільцеві. Ми не поклонимось цареві, ми прагнем волі». Легіон українських січових стрільців до кінця Першої світової війни залишався у складі цісарської і королівської армії і разом з австро-угорськими окупаційними військами увійшов на терени Великої України. З польськими військовими формаціями сталося інакше. 22 липня 1917 року командувач польськими легіонами Пілсудський був ув'язнений у тюрмі німецького міста Магдебург. Легіони розформовані за відмову принести присягу вірності імператорам Австро-Угорщини та Німеччини і інтерновані в таборах. Таким чином всі
дієві польські військові частини виявилися на боці Антанти. 8 січня 1918 року президент Сполучених Штатів Вудро Вілсон зажадав створення незалежної польської держави, а в червні 1918 року Польщу було офіційно визнано країною, яка воює на боці Антанти. У квітні 1915 року почався наступ австро-німецьких військ. Планувався розгром російського Південно-Західного фронту і повернення Галичини. В районі польського міста Горліце союзникам вдалося прорвати російський фронт. Це спричинило стратегічний відступ росіян із Галичини і Польщі. Генерал Данилов описує ситуацію російському війську. Російська армія знаходиться на межі своїх можливостей. Безперервні сутички у Карпатських горах коштували їй значних втрат. Нестача зброї і боєприпасів катастрофічна. Офіцерам поки вистачає індивідуальної зброї. У рядових солдатів одна рушниця на двох. 23 серпня Миколу Миколайовича було призначено командувачем Кавказьким фронтом. Верховним головнокомандувачем став Микола ІІ. Надалі ініціатива на фронтах Східної Європи знаходилася у руках союзників – Австро-Угорщини і Німеччини. 1915 року Німеччина не змогла досягти своєї основної мети – нищівним ударом вивести з війни Росії, незважаючи на свої значні перемоги на фронті. Тягар боротьби на два фронти залишався, а за умов морської блокади дедалі більше зростав. Маневрена війна не завершилася жодними каннами, і коли сторони вичерпали сили, то і на Східному фронті теж настав тривалий час позиційної виснажливої боротьби. Ця позиційна війна ще більшою мірою вимагала матеріального забезпечення. Витрачалися мільйони снарядів, доводилося під вогнем, особливо це стосувалося російської армії, збирати зброю, яка залишилася на полі бою, для того, щоб було з чим іти в бій наступним поповненням. Війна лягала на господарство і населення, суспільство країни дедалі більшим тягарем, дедалі більше зростав соціальний неспокій, який створював живильне середовище для розмаїтого роду антиурядової пропаганди. Остерігаючись активізації німців у Прусії, Північно-Західний фронт було розділено на два. Один із них, Північний, мав прикривати підходи на Петроград. На хвилі патріотичного піднесення і антинімецьких настроїв столицю було перейменовано ще 18 серпня 1914 року. Замість Санкт-Петербургу, названого на німецький лад, місто отримало традиційно російську назву Петроград. На міжсоюзницькій конференції у Шантільї у грудні 1915 року було прийнято рішення надалі узгоджувати дії на всіх фронтах. Це мало на меті не допустити перекидання німецьких сил між фронтами.